Приєднуйтесь до нас у саду доброти. Це анімаційний серіал з 38 серій, що допомагає дітям вчитися бути добрими, відкритими та люблячими. Серіал створений для сприяння позитивному розвитку дітей у ранньому віці від 3 до 8 років. Кожна серія включає розмову ведучого із гостями-дітьми, яка допомагає розвинути декілька ключових вмінь та навичок за всесвітньо відомою програмою Think Equal – «Думай на рівних». Сад доброти допомагає дітям справлятися з тривожністю, гнівом, замкненістю та нестримними емоціями. А зараз тигр спить. Серіал дає змогу дітям разом із батьками створити основу для таких важливих навичок, як емоційна грамотність, контроль емоцій, емпатія, стійкість, благополуччя, вирішення проблем та висока самооцінка.